онлайн прекрасний час не оставляти наших зібрань. І ви знаєте, люди чомусь так себе обмежують для Бога і з ним розрушають відносини. Як потрібно в магазин, люди йдуть в магазин. Як потрібно, ви знаєте, на ринок, ще кудись, на роботу працюють і зустрічаються з тими ж людьми. І зустрічаються з тими ж людьми. Но коли прийти в дім Господній, немає для спільності, немає в людей сьогодні тої радості. Якщо немає радості, як радів Давид, коли казали, ходімо додому Господнього, то що мої нарушені відносини з Богом? І ви знаєте, коли ми в Біблії бачимо цю частку, ми повинні розуміти, що Бог хоче цих спільних молитов і жертв. Тому що нам говорить Слово Боже і до євреїв в 13 розділі, і 16, 15 навіть вірш, що каже, отож завжди приносимо Богові жертви, які, каже, жертви приносимо. Приносимо Богові жертву. Не приношу, а приносимо разом. І Біблія далі вчить нас, що ми повинні, ви знаєте, не забувайте доброчинність та про спільність. Спільність, кругом в Слові Божому йде спільність, відносини з Богом, відносини з один з одним, бо такі жертви угодні Господу. І я хочу підмітити, що нас Бог кличе до спільності. Щоб ми не були як ті язичники, які не знають Бога, як ми чули по інших народах, і небесних ознак і боялися різних, певних правила ставили собі, інші люди навіть схилялися в поклонінні, ми чули їм. Але, друзі мої, ми знаємо живого Бога, з яким нам потрібно відновити відносини наші і радіти Богу, тому що в нього є благословіння. І ви знаєте, третє, що нас може відділяти від Бога і відносити до нарушень, коли ми не шукаємо один з одним спільності, це вже нарушення відносини з Богом. Третє – це наше виконання Слова Божого. Виконання Слова Божого. Якщо ми не живемо, як вчить нас Слово Боже, тільки проповідуємо, в нас будуть нарушені відносини з Богом. Тому що, коли ми читаємо Євангелію від Іоанна, 15 розділ, я так буду зближатися, знаєте, там і 5, 7, і 6 сказано, коли ви в мені пробуваєте, то що? Коли що ви будете в мені, а слова мої позостануться в вас, то що тільки будете просити, буде вам. Ви чуєте, наше життя, ми станемо плодоносними приносити плід. Ми почнемо мати тісні відносини з Богом, коли ми зробимо одному комусь із найменших. Тому що ми зробили це для Христа. Ми проявили Христа. Іначе ми не проявляємо Ісуса Христа. Наші відносини з ним нарушені, і він нас вже не веде на діло Боже. Друзі мої, нам потрібно, що може нас відвести від невиконання. І це, коли ми, ви знаєте, не є виконавцями, а просто слухачами. Ми на небезпечній дорозі. Друзі мої, коли ми чуємо і ми бачимо себе, ми перевіряємо себе, але не когось іншого. І нехай нам дасть відповідь наше серце. Кожному із нас дасть моє серце відповідь, в якому я стані, в якому я відносинах з моїм Богом. І чи не нарушив я свої відносини з моїм з Богом, Господом і Спасителем. Четвертим пунктом це є молитва. І ніяк іначе. І ви знаєте, яка розбиває, ослаблює людину, коли багато молитви, не раз ми чуємо, багато сили, молитва зміцняє, бо йде спілкування з нашим Богом, поправлення відносин з Богом. І ви знаєте, воно приводить до того, що ми ослабіваємо і впадаємо, як сьогодні відповідали брати і сестри, що каже, впадаємо в гріх. Ми впадаємо в пожадливість. Ви знаєте, коли відносини нарушені з Богом, то Іван говорить, що ми читаємо
що каже, приходить якась річ в наше життя. І в другому розділі, в першому посланні Івана, ми читаємо, що каже, приходить пожадливість тіла, тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, то є гордість життєвська, пожадливість тіла. І, друзі мої, розрушені відносини з Богом почали володіти пожадливість тіла, почало володіти пожадливість очей. Мало, мені ще треба більше, це не заробив, мені ще треба це і це і це. Твої відносини з Богом вже на грані. Тобі потрібно обійти своє життя. Ви знаєте, коли приходить гордість життєва, це каже, ну, пиха, похоть життєва, воно, знаєте, падінню передує гордість. І коли людина падає, то що? Що проходить? Проходить гріх. Гордість, що порочує гріх. А гріх – смерть. Повне відділення від Бога. І тоді людина, для того, щоб воскреснути, їй потрібно вставати. Її потрібно брати, нести на руках. Чому потрібні молитви наші спільні? Бо тому, що могутня ревна молитва праведника. І коли ми один одного підтримуємо в наших молитвах, в наших зібраннях, ми відновляємо свої відносини з Богом. Слово Боже западає в наше серце. Ми відновляємо ці відносини. І, друзі мої, ніяк іначе, не молитва, а потім щось. Так, ми все робимо, то робимо з молитвою. Кличемо до Бога, коли добрі відносини. Ну, коли розрушені відносини, друзі мої, їх необхідно поправити. Є певні пункти. Ви знаєте, я бачу людей, ну, і які ходять ще багато років зібрання. І я, ви знаєте, бачу, що вони виправдовуються з благодаттю, але виправдовуються надаремно. І так казав Павло, не беріть надаремно благодаті, вони так виправдовують, самовиправдовують себе. Це люди, ви знаєте, самовиправдовуючи, або такі свої вільні, вони роблять свою волю, свого розуміння, але не волю Бога. Але коли ми пізнаємо волю Божу, Слово Боже, ви знаєте, і ми робимо це в ім'я Господа, як для Господа, і тоді славиться ім'я Бога. І ви знаєте, і ми можемо побачити багато в людях помилок. Друзі мої, чому? Тому що відносини з Богом нарушені. Ну, коли тісні відносини з Богом, ви знаєте, мені приходилось бачити людей лукаво, коли один говорить, другий говорить. Бачити, як говорять неправду. Говорять неправду, здавалося, будять дім. Боже, чому? Говорять неправду. Друзі мої, і самооправдують себе, роблять беззаконня, безчинство, нечистоту. А ми коли читаємо книги Об'явлення 21-27, що туди нічого нечисте, неправедне, чуєте, ніяка неправда туди не війде. Нічого подібного, коли твої відносини нарушені, і ми читали певне місце, прийде суд і буде розділення. Я зачитав одне з місць. Прийде Бог, і Він розділить ті, які мають тісні відносини з Ним, забере їх до себе. І ті, хто втратили відносини, вони будуть відділені. Ви серед нас є юристи, ви знаєте, і от приходять суди, і буде час. Ви знаєте, ну, бувало таке, я чув, що коли приходить суд і виносять вирок людині, то просто люди, бувало, падають, мліли від почутого, неочікуваного вироку. Вони не чекали такий вирок. Вони падали там, без свідомості. Припадали люди. Чому? Прийде такий день, коли ми станемо перед Богом і буде сказаний вирок. Друзі мої, коли нас не буде відносин з Богом, буде проголошений суд. Ви знаєте, можна тоді падати мертвим, серце зупиняється. Але це страшна річ. Друзі мої, але ви знаєте, нам Бог дав привілегію. А є вихід, є відновлення відносин, і є вихід в Ісусі Христі, щоб бути з Христом. І ми читали таке місце, коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. Чому? Бо він зараз сидить на престолі Отця, праворуч Отця,
Але колись він прийде сяде на свій престол, престол своєї слави, судити згідно твого життя, згідно твоїх діл, згідно твоїх відносин з ним. І він каже, прийде засяде на престолі слави, і перед ним усі народи зберуться. Та він відділить одного від одного, як відділяє вівчар від овець від козлів. І він каже, овець поставить праворуч, козлів поставить ліворуч. Друзі мої, він навів таким прикладом, і ми багато бачимо ще інших місць ілюстрацій з тому ж 25 розділі, з першого вірша про 5 мудрих, 5 немудрих дів, правда? Вони прийдуть і будуть кричати, там написано в 6 вірші, пролунав оклик, ось молодий, виходьте на зустріч! Виходьте на зустріч, яких є тісні відносини з Богом, є запас. Вони виходять з радістю на зустріч до Ісуса. Але буде інше місце, коли двері закриті, відносини порушені. Друзі мої, масла немає. Буде стукати Бог, а він скаже, я не знаю вас. Відійдіть, я ніколи не знаю. Як ні? Та ти навчав, ти все. Але Біблія нас вчить про тих мудрих дів. І ми знаємо, чим закінчується. Так само знаємо і про цих ягнят і козлів. І ви знаєте, друзі мої, ягнята, вони є дуже вірні цьому пастору. І ви знаєте, коли одне ягня попадає в біду, то всі ягнята, вони збираються разом. Вони не вставляють. Хіба ж воно впаде десь в прийду, відійде від стаба. А так воно, вони всі разом, ви прив'яжіть одне ягня, вони будуть ходити кругом нього всі разом. Коли козли, ви знаєте, вони зразу агресивні, вони завойовують територію, вони дивляться, ну, буйно, так? Ви знаєте, їм потрібна влада, їм потрібна, ну, якась така територія, своє я. Їм потрібно щось зверхнє. В них немає спільності, тільки щось, якась тривога визвали, то козли втікають, він вони кидають все. Ви розумієте? Але Христос каже, я відділю ягня і козлів. І ті ягнята, які мають тісні відносини з Богом, вони чують голос Божий. Чуєте, ягнята чують, вівці голос чують мій. Ми казали слово Боже, чують, виконують, йдуть на пастку, вони йдуть на послуг. Друзі мої, вівці слухають голосу Божого. Ми можемо читати 346 і каже, прийде час. І скаже, Господи, коли? А він скаже, я був голодний, ви нагодували. Я був хворий, ви навідали. Я був в таких-таких досвідах. В стані, ви не понехтували, ви як вівці одне до одного тулилися, помагали, ви не оставляли, ви не були в стані козла наблюдати збоку. Ви були вівцями, які тягнулись на молитву, тягнулись один за одного в спільності, в відносинах зі мною. Друзі мої, коли є тісні відносини, ми будемо дуже мати велику нагороду. Ви знаєте, ось приходить такий момент. Друзі мої, щоб вам зрозуміти, але я хочу сказати, нас радує те, що віруючи в Ісуса Христа, ми, ті, хто послушні нашому Богу, згідно Слова Божого, приходимо на зібрання, маємо спільність один з одним. І коли ходимо в світлі, як Він в світлі, маємо спільність один з одним. Не пише, що поодиноко, але всі разом з Ним і спільності. Тоді кров Ісуса Христа омиває всякий гріх. Амінь. І навіть людина, коли впаде, який прорив, то ви сильні. Піднімаєте. Один він же не може, але всі разом мають шанс прийти до Ісуса, тому що є ті, які мають дуже тісні відносини з Богом. І там поправляється, приходить лікування, благословіння для тої чи іншої людини. Друзі мої, є той, коли падають люди, і ми бачимо людей знеможених, які в лукавстві, обмані, в неправді, але є шанс, ви знаєте, як казав, як написано в Єзекіля, ми прочитали, це шанс через покаяння, це не прийти просто сам собі покаявся десь і все мені Бог простив. Друзі, покаяння, іспить, признавайтесь один перед одним, не ховайте провин ваших. Хто ховає провини свої, тому не ведеться. Написано, ви знаєте, в притчах, це 18, і ми це все добре знаємо. Але не само, ми під благодаті, самі себе оправдуємо, а відносини з Богом розрушені. А Бог вже давно не чує, Бог не відповідає, тому що відносини розрушені. І коли ми приходимо до Бога,
покаянні, в ісповіді, відреченні, відказуванні від того духа. Ми недавно з братями говорили і розсуждали, віруючі люди моляться на мовах, а вони до них має підступ демон. Вони демонізовані. Вони сказали, ну, брати, як пояснити? Я кажу, демонізовані, тому що на них має вплив. Вони втратили відносини з Богом, вони отримали дар мови. Але вони демонізовані тому, що демон має доступ до них. Вони моляться на язиках, але вони йдуть блудять, п'ють горілку, кричать вдома, незадоволені всі. Їм все не так. Вони давно зайняли позицію козлів. Але ви розумієте, ми є для того, щоб сьогодні нести на руках молитви один одного, приходити в покаянні, в ісповіданні, в відреченні і протистоянні гріху, коли ми відкажемося від всяких нечистих духів, тих духів злоби піднебесної, бо наша боротьба не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесної. Ми відновляємо свої відносини з Богом і маємо радість спасіння. Це знав добре Давид. В Буті написано, Єнох ходив з Богом і не стало, бо Бог забрав його. Він мав тісні відносини з Богом. Це книга Буття 5.24, Євреїв 11 розділ. Єноха Бог взяв, бо він догодив Бога. Чому? Мав тісні відносини з Богом. І ми бачимо, псалмоспівець, коли впав і щось в нього порушилось, він зразу до Бога. 50-й псалом написано, 12-14 вірш, почитайте. Боже, серце чисте сотвори мені, і духа тривало обновив моє внутрі. І Духа Святого не віднімає. І верни мені радість спасіння, верни мені твої відносини, Бог. Верни мені твої відносини, Бог. Поможи мені встановити ті відносини з тобою, Бог. Тому що я дуже в тяжкому страшному положенні. Хай тобі підскаже твоє серце. Хай твоє серце підскаже тобі, в якому ти відносинах з твоїм Богом. Якщо ти нарушив твої відносини з твоїм Богом, спіши в церкву, спіши слухати Слово Боже. Падай на коліна, приймай Бога, приймай, хватай Його за поле, поки є час благословіння від Нього, щоб не бігти потім за євреями, коли забереться Слово. Друже, сьогодні даний тобі час обновити твої відносини з твоїм Богом. І ми читали одну із історій, це книга, друга книга царів, 6 розділу, я так коротенько, там сирійський цар нападав на Ізраїля, переслідував, і, знаєте, ніколи не міг його полонити. Каже, коли прийде, немає їх, хтось із наших зраджує, не потрібно було зраджувати, та ні. Донесено цареві, серед них є такий чоловік, як є чоловік і лиса, який має тісні відносини з Богом. Це все, що ти говориш в таємному, в кімнаті, в спальні, він там чує і говорить. І коли прийшов час, найдіть його, окружили його. Правда, можна служити людям. Був слуга, який служив Єлисею, але Єлисей служив Богу і мав тісні відносини з Богом. Можна робити багато справ для людського ока і шукати собі певних задоволень. Але був Єлисей, подивіться, ми читали таке місце, встав рано вранці, вийшов от військо, точив от гарбір. Він став кричати, пане мій, що будемо робити? Немає виходу, я нічого не бачу. Але, знаєте, той відказав, не бійся, бо ті, що з нами, численніші і від тих, що з ними. І Молисей, і Єлисей помолився і каже, відкрий йому очі, і він побачив воїнство небесне. Настільки єднання з Богом, а тим скаже, закрий очі. І завів він їх. Ви знаєте, ці, в Самарію, сирійців завів Самарію, і ми бачимо, коли в нього були відносини з Богом, йдіть тою дорогою, я покажу, де той чоловік, і покажу, де те місце. І він правильно привів те місто. Бо це не те місто, де має явитися слава Божа. Це не той момент, коли ви побачили, коли він привів його до царя і каже, Боже, відкрий їм очі. І Бог відкрив їм очі, вони побачили, що вони оточені. І будемо просити, щоб Бог нам відкрив очі. Часто. Ви знаєте, ми тратимо ті відносини з Богом, ми хочемо щось здобути. І йдемо на певний компроміс навіть гріха. Друзі мої, на якусь війну, друзі мої, попадаємо в полон. Але коли ми приходимо в дім Господній,
прийшли в Самарію присутність Ізраїля, де був присутність Бога і відповідь. Відкрилися очі, і цар, ви знаєте, каже, чи не вдарите мені мечем і списом? Каже, ні, ой, не нищити їх. А він каже, чи ти взяв їх мечем і списом? І каже, що? Єлисей каже, накорми їх хлібом і водою. Сьогодні Бог по тобі подає ще хліб і воду. Він подає тобі хліб і воду, щоб ти восстановив з ним відносини близькі. Як співали такий псалом, в Ісусі я щасливий, в Ісусі я маю радість, в Ісусі я маю спокій. Чому? Тому що мої відносини дуже є тісними з моїм Богом. Алілуя! З моїм Богом є тісні відносини. І ми кожен можемо сьогодні поправити ці відносини з нашим Богом, коли Бог дає хліб і дає ще нам свою воду, зміцняючи, направляючи нас на свою дорогу, щоб ми в спільноті Божій були корисні один одному, ходили з Богом в близості. І я ще раз хочу нагадати цю тему, яку ми говорили, що від моїх і твоїх відносин з Богом буде залежати, де ти будеш проводити вічність. Від відносин з Богом буде залежати вічність твоя і моя. Якщо у вас є тісні відносини з Богом, обновлені в Бозі, ми з ним будемо завжди радіти на тих небесних оселях. Друзі мої, сьогодні нам даний прекрасний час. Друзі, часом, виривайте часом, вибережете лирону пошаною в ревності, не лінуйтеся. Біжіть на служіння у молитвах. Бог буде оживляти, Бог буде міняти твій стан. Ти будеш поправляти свої відносини зі своїм Ісусом, і не ти будеш ходити, а Він буде тебе переносити, переводити, і ти будеш радіти, наповнений в єднанні з твоїм Спасителем, очікуючи неба. Незалежно роки, незалежно десятки років, можливо, дуже багато, але коли до тебе має підступ ворог, і він тебе зводить, і поражає, можливо, тебе і сліпотою. Сьогодні Бог, він сильний відкрити очі тобі, щоб ти побачив хліб і воду. Щоб ти побачив, в якому ти стані, що твої відносини ще не є такими міцними, тісними з Богом, що ти не живеш для нього. Але коли ти станеш, як ми говорили, згідно тих чотирьох пунктів, бути в Слові Божому, бути в зібраннях, мати спільність, ви знаєте, для народу служити і бути в молитвах, щоб не впасти в спокуси, прийде милість і благословіння. Прийде милість, благословіння і відновлення наших відносин. Давайте ми подякуємо, станемо на наші ноги за милість Божу, за благословіння. І хай Бог наповнить нас і наші серця. Молимося. Благословені, Владико, неба й землі, алілуя тобі! Ми славимо тебе, великого Бога! Абба, Отче, слава тобі, Бог Святий, за твою милість, твою присутність! Боже, в цей час, що ти навідуєш нас, час твоїх відвідин! Чи знаєш ти, без Бога неможливо знайти себе в щоденному житті? Діла твої немов безквітне жниво залишаться людському заботі. Дякую!
Сьогодні дуже мало прекрасне служіння. І ви знаєте, ми ще зараз подякуємо Богу, ми ще раз помолимося. І бо я так йшло слово, чув, ви знаєте, Бог притримує ще старших покоління, щоб приготовити світильники на зустріч Христу. І ви знаєте, давайте помолимося за стареньких, ще за хворих, станем, хто є. І ви знаєте, за потреби в домах, в сінях, щоб Бог знімав всякий страх, перешкоди. Сьогодні бійте до Ісуса. Давайте ми подякуємо за це чудове зібрання і ще раз вернемося до нашого Бога. Молимося. Владико неба і землі, ми дякуємо тобі за твоє слово, ми дякуємо за твоє благословіння, ми дякуємо тобі, Ісус, що ти є з нами, бо ти сказав, ти двоє, троє, в ім'я твоє, ти серед нас, і ти дієш Духом Святим на цьому місці, алілуя. Ми дякуємо тобі, що ти, Боже, ведеш нас до спільноти, ти, Бог, який визиваєш хотіння і бажання за доброю волою своєю, щоб ми бігли до тебе, мали спільність сюди, з одним, раділи тобою, що ми були єдині, як ти молив за нас. Отця, Отче, як ми єдині, я молю за них, щоб вони були єдині з нами в мені. Бог, щоб ми мали цю спільність любові, були наповнені твоєю присутністю Божою, щоб ми любили ближнього, Господь, тому що хто не любить, брата, ми чули, що ми не можемо мати єднання з тобою, щоб ми, Господі, могли бути в числі тих овець, які покірні, йдуть очікуючи цього поклику з неба. О, Бог святий, благослови молоде покоління наших дітей, збережи їх, сохрани, в середніх руках збережи молоді сім'ї, які зароджуються, благослови тих, кого народились, Господь, дітки, немовлята, втій, благослови сім'ї, багатодітні сім'ї, благослови стареньких, благослови, приготуй їхнє серце поправити, взяти цей масло, запас для зустрічі з тобою, Бог, ти давши їм час, ти даєш кожному з нас ще час сьогодні зробити цей запас, щоб ми могли з радістю бути сочними, плодовитими, з радістю зустрічати тебе. Благослови нашу місцевість, наш край, нашу Сокальщину, прободи, Боже, а очі многі приведи до спасіння, огорни тобі твоєю любов'ю. Ті, хто будуть заключати довір з тобою, дай їм пережити цю близість з тобою, дай їм пережити це народження згори, цю зустріч з тобою, відмити ці відносини тісні з тобою, міцні, Боже, бути ведені тобою, щоб вони всі були благословені і заключили завіт з тобою
радіючи тобою, служачи тобі і народу твому, благослови нашу помісну церкву, просимо ще раз, мов святий, Абба Отче, то на роздоріжжі поверни тих, хто блукає, можливо, якась овечка вона заблудилась, поверни, Господь Ісус, піди візьми на рамена свої плечі і принеси, Боже, в стан, Абба Отче, зайди в сім'ї з твоєю присутністю духа і зроби твою працю благодатну, милуючу, спасаючу і безсилу, Бог святий, всіх нас огорни, благослови служителів, пастора благослови церкви, старців благослови стариць, Господи сусудів благослови помазанням, обновленням, дай нам розсуждаючи над словом Твоїм ходити і служити Тобі з побожністю і страхом, використовуючи цю благодать в служінні. О Бог святий, веди нас на діло Твоє, зміцни віру нашу, а ми дякуємо Тобі за наш край, Україну, Ісус, за інші церкви, просимо наших друзів, які просили, благослови, дай Твої відповіді, і хай Твоя милість буде явлена своєчасно. А ми за все дякуємо, за ці пісні, слова, проповіді, за все, що ми чули. Ми дякуємо Тобі, славимо Тебе, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Thank you.